Без готівки. У тролейбусах Хмельницького з 15 липня працюватиме лише автоматизована система обліку оплати проїзду. Це дозволить бачити щоденний пасажиропотік у транспорті, а водії не відволікатимуться під час руху. По даним Національного банку України, готівкова оплата з кожним роком все зменшується і зменшує в усіх отраслях і сферах діяльності. Тому транспорт не є виключенням. Економічна прозорість, вже будемо всі операції безготівкові вже будуть відображати зразу. Водій не відволікається вже на видачу квиточка, не відволікається на здачу пасажиру. У нас європейський розвиток, ми йдемо країна по європейському розвитку. А європейські країни вже на сьогоднішній день всі відмовились від готівкової оплати в транспорті. Вони всі оплачують транспорт безготівковою. Нормально ставитися, так, краще. Ну, зациклюватися з коштами. Я пенсіонерка, то я оплачую безплатно проїзд. Ну, мені це подобається. В принципі, нормально ставимося з одної сторони, а з другої сторони, якщо приїжджають інші мешканці сіл різних, яких немає ні тролейбусних, нічого, то це, звичайно, не дуже добре. Дуже зручно. Я за карточку. А от всі інші способи оплати залишаються незмінними. Розрахуватись можна, зокрема, електронним квитком, банківською карткою або смартфоном, що підтримує системи Apple Pay чи Google Pay. Також можна згенерувати QR-код у додатку CityCard і піднести його до валідатора. Для пільгових категорій населення проїзд у тролейбусах безкоштовний. Пільгові категорії населення на сьогодні мають ці пільгові картки. Якщо у вас немає транспортної карти, ви можете звернутися за адресою Соборна, 71, карт-центр Сітікарда, в якому ви можете отримати, купити собі транспортну карту і також вам розкажуть, як нею користуватись. І на сьогоднішній день у нас установлено 15 терміналів, які також ви можете придбати карточку в терміналі і там же її поповнювати без комісії банку. Коли ми оплачуємо транспортною картою або QR-ом з телефона, вартість проїзду 6 гривень, банківська карта 7 гривень. Остаточно перейти на безготівкову систему оплати проїзду планували ще кілька років тому. Але через початок повномасштабної війни рішення довелось відтермінувати. Зокрема, через приїзд до міста вимушених переселенців, які не мали електронних квитків. Внутрішньо переміщені особи, вони можуть розраховуватись банківськими картами, також придбати транспортну карту, також QR-ом з телефона, скачати додаток CityCard і користуватись ним, це не буде ніякої проблеми в цьому. У майбутньому, за словами Олени Задко, безготівкову систему оплати впроваджуватимуть і в автобусах. Ірина Муляр, Марія Соколова, Данило Біга, новини міста.